Отже, друзі, спробуємо відновити спілкування з Херсоном. На зв'язку з нами мешканка цього міста, яка інкогніто включається до наших новин. Зрозумілих причин. Багато повідомлень нехороших із Херсона і про вибухи під адміністрацією, про те, що фактично українських провайдерів немає, там немає ні інтернету, ні зв'язку. Розкажіть, будь ласка, більше. Так, студія, вітаю ще раз. Ну, дійсно, ви самі почули, яка зараз якість зв'язку в Херсоні. Я вам скажу, що я вимушена також просто в сусідній район бігати, тому що знайшла тут одну єдину точку, де більш-менш є Wi-Fi, і щоб хоч щось розповісти, дійсно, що відбувається насправді на вулицях. Окрім того, що люди намагаються отак от виходити на зв'язок, зараз у банди цим почали маніпулювати. Вони продають свої сім-карти, які нібито ловлять зв'язок і працюють. Звичайно, люди хочуть мати якийсь зв'язок з рідними, але справа в тому, що ці сім-карти видаються лише під паспортні дані. Тобто під час купівлі сім-карти ви надаєте згоду на використання ваших особистих даних, продавець фотографує першу другу сторінку паспорту, не зрозуміло, з якою метою далі вони будуть використовуватися, і не зрозуміло, як далі використовувати взагалі самі сім-карти, тому що як їх поповнювати, розуміння зараз немає. Ким вони контролюються, ми розуміємо, і розуміємо, що це досить небезпечно, тому що якщо наших там провайдерів вони не могли контролювати, то своїх вони відслідковують повністю трафік. Крім цього, почали по місту з'являтися зараз об'яви про те, що люди можуть прийти подати заяву на громадянство РФ. Але навіть в цьому плані, знаєте, херсонці бойкотують просто окупантів, тому що туди просто ніхто не йде. І вже такими от шляхами того, щоб виманювати якісь паспортні дані, вони не так створювати якісь свої промокоди. В місті Береслав були випадки, коли в місцевій адміністрації окупанти намагались видавати фінансову допомогу в рублях місцевим жителям, але також під паспортні дані. Тобто зараз вони фактично намагаються зібрати хоч якусь можливу базу, чи для чого вони їх збирають, поки не зрозуміло. В самому ж місті в Херсоні дуже зухвало вони себе поводять, і якщо десь вони там намагаються на своїх відео показатися такими добрими солдатами, то насправді це зовсім не. Недавно в центрі міста сталася дуже серйозна смертельна аварія, це було саме зіткнення молодих хлопців, просто знесла, протаранила військова броньована автівка. Звідки вони це бачили, відео розлетілося по соціальним мережам. І, на жаль, хлопець загинув в місті, тому що через відсутність зв'язку не могли навіть просто викликати швидку. Очевидці вимушені були їхати самі за швидкою, і коли вже привезли лікарів, на жаль, їм залишилось хоча констатувати смерть. Я спілкувався з сестрою. Сама аварія произошла приблизительно где-то в 6-7 вечора. За скорой тогда ездил какой-то мужчина, он был очевидцем этого всего. Родители Толины обратились в военную комендатуру в Херсоне. Там сказали, что они ничего не могут сделать без свидетелей. Ну и мы решили, что надо выложить пост. Мы выложили пост в Инстаграм, что мы ищем свидетелей. Нам написал только мужчина, который ездил за скорой. И он сказал, что он не видел именно самого столкновения. Он был там через пару минут после того, как это произошло. Ну, і, звичайно, розуміємо, що свідки були навіть і бояться відгукнутися, тому що бути свідком такої події – це дійсно так небезпечно далі надавати якісь свідчення. Але ситуація на дорозі, в результаті чого загинули двоє людей, четверо потрапили в лікарню, а він просто втік з місця події і десь їх
знайти чи якось до кримінальної відповідальності притягнути просто нереально, тому що, звичайно, вони цього не визнають. І в самому ж місті зараз дуже велика проблема дійсно з тим, щоб викликати швидку або викликати пожежників, рятувальників, тому що вже другий чи третій день просто горить місце сміття Таврійське, і люди не можуть викликати пожежників. Так само ситуація з швидкою, тобто не можуть. В купнах не працюють банкомати, не приймають безготівкову з рахунок, тому що немає інтернету. Тобто люди, від кого були якісь кошти, власні, не можуть використати просто. Розумію, що зв'язок дуже поганий, чую через одне слово, але розумію, що ситуація у місті Херсоні напружена, фактично місто паралізоване, без зв'язку, без комунікації, без банківського сервісу, без допомоги швидкої і пожежників. Маємо інформацію таку від мешканки міста. На початку ми сказали, що фактично українські провайдери не працюють, українські телефонного зв'язку так само немає, тому люди от шукають Wi-Fi, і повідомляють інформацію для нас і намагаються зв'язатися зі своїми близькими.